Вітаю, з вами програма «Скатертина», мене звати Тина Овчарук. Давайте наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. Що допомагає нам виглядати по-особливому? Макіяж, зачіска, гардероб, аксесуари. Цей список можна продовжувати довго. І сьогодні його доповню ще одним особливим елементом – малюнком на тілі, нанесеним хною. Що це за мистецтво і хто ці люди, які за допомогою таких малюнків реалізовують себе? Відповідь на ці та інші запитання ви обов'язково знайдете у нашій програмі, але не варто заглиблюватись у речі, які просто красиво виглядають і допомагають іншим захоплюватись нами. А перенести таке красиве мистецтво у нашу студію мені сьогодні допоможе Цвітава. Привіт! Привіт, Тіна! Скажи, будь ласка, де це найбільш поширено, у яких країнах? Зазвичай це поширено на Сході, і це мистецтво використовують індійські красуні. Ну що ж, ми сьогодні разом з вами навчимося справжньому боді-арту за допомогою хни. Ми готові, а ви? Перенести політ своєї художньої фантазії сюди, у нашу студію. Сьогодні разом зі мною прийшли Анечка і Анечка. Привіт, мої люди. Привіт. Ви готові довірити один одному своє тіло або його розмалювати? Ризикуємо? По-любому. Ну що ж, спробуємо це зробити разом з нашими глядачами. Я думаю, прийшов час перейти до творчої частини нашої програми. Будь ласка, розкажи нам, Цвітало, що для неї знадобиться. Сьогодні ми будемо малювати дуже простий і гарний візерунок. Це буде квітка. І зараз нам потрібно взяти хну до рук, відчути цей тюбик, відчути його в руці для початку. Є. Візьміть собі так, аби хна була під натиском, щоб можна було собі на кутику спробувати, щоб можна було її вже нею малювати. Любі моя, у вас виходить хоч якісь контри? У мене виходять дуже гарно. Я думаю, як для першого штриха досить непогано. Але це ще не кінець, нас чекає попереду найцікавіше. Далі ми починаємо квіточку з серединки. Тобто ми закручуємо квіточку в контур. Повторяємо за нашою майстриною. Я хочу спробувати теж, мене інтригує дуже цей момент. Звісно. Я правильно тримаю? Правильно натисни так, щоб звідси вже була прояв хни. Попробуй собі. Цирафик. І так, розпочнемо. Цирафик. Похоже. Щось на кшталт того у мене теж вийшло. Не знаю, підійде, не підійде, але я спробувала. Дуже гарно. Єдине, от, що скажу, квіточка – це ж наша серединочка, тому і серединку ми будемо малювати меншу трошки, тому що тоді квітка в нас мала би бути десь такого от розміру. Я так розумію, що кожен з нас має зараз обрати частину тіла, на якій він буде малювати, правильно? Скажіть, будь ласка, дівчатка, де ви хочете собі розмістити свій малюнок? Думаю, на руці. Анечка зі мною погодяться, моя ідея теж була розмістити свій малюнок на руці, але наші глядачі можуть його розмістити будь-де, де їм зручно, де вони хочуть, де будуть бачити їхні близькі або тільки вони. Це вже за власним бажанням. Розраховуємо так, аби наш малюнок розмістився на тій частині тіла, яку ми обрали. Далі ми робимо такі стандартні для індійської культури, для візерунку, такі. Малюємо ось такі, так би мовити, пелюсточки, тільки вони невеликого кольору, тому що невеликого розміру, я пробачаюсь, тому що вони не кінцевий результат наш. Маленькі. Ти теж спробуй відтворити цей процес. Я обмальовую свій контур маленькими пелюстками. Я скажу вам по секрету, людина без жодних художніх навиків, така як я, зможе відтворити цей процес абсолютно без жодних складнощів. Ми продовжуємо малювати нашу квіточку. Для того, щоб вона виглядала красиво, ми всередині отих пелюсток ставимо ось такі
Штришки. Такі, такі, як ми зробили на початку самому. Аня знає вже наперед, що робити. Я так догадалась. До речі, оця спіраль, яка спочатку, яку ми спочатку малювали, так. Є. Це, скажімо, така філософська, скажімо, філософський, можна сказати, знак. Як цікаво, як скажи, що він означає, я навіть не підозрюю. Може, хтось думає, може, хтось може, знає, хтось що означає знає. Спіраль. Вічність, можливо, те, що по колу. Те, що йде по колу, зациклюється і все одно розвивається вгору і вверх. Тобто це такий розвиток вверх, вгору до якогось божественного начала. І в наших глядачів буде циклічний розвиток вгору в своїх творчих навиках так само. У нашій програмі «Скатертина». Далі ми робимо пелюстки до самої квітки. Серединка у нас готова. Ми робимо пелюстки, дівчатка, я вам покажу так ближче. Починаючи з якоїсь із ось цих пелюсток, ми робимо такі приблизно ось наступні пелюстки. Вони не є, вони хмарки, як мак, можливо. Вони не є особливо рівномірними. Це для того, що кожна, може, ще не володіє такими уважними навиками, тому це буде для нас дуже красиво. В цьому навіть є щось абстрактне, але я скажу, що кожна квітка є неповторна, в тому її і особливість є. Якісь дуже хмарки вийшли. У нас Анічка, одна з них, літає в небі. Чим погано? Щось на кшталт. Дуже навіть гарно, красиво. Спасибі. Сподіваюся, в наших глядачів виходить не гірше. Дівчат, виходить гарно. Мені подобаються ці квіточки, які в нас. А казали, що не мають художніх навиків. Насправді у нас ще багато скритих талантів, яких ми навіть себе не підозрюємо. Так. Далі, щоб вона виглядала ще гарніше і ще краще, ми робимо, так би мовити, контури. Обводимо цю квіточку. І заштриховуємо те, що в нас залишається між контуром і самими пелюстками. Хну можна виготовляти власноруч. Секрети виготовлення вже є не секретами. Їх можна знайти в інтернеті. Цвіточко, розкажи нам, будь ласка, це вже є не сама хна, а я так розумію, концентрована, розведена з певними своїми добавками, так? Це куплена хна і дуже практично, коли не потрібно надто сильно приділяти увагу. Можливо, хтось не має часу виготовляти самостійно, робити суміш оцю. Можна її просто придбати, вона готова. Отже, таке мистецтво, як ми бачимо, настільки поширено, що вже в спеціалізованих магазинах є справжній розчин для нього з хни, так? Так. А для тих, хто хоче практикувати такі навики від А до Я, як то хну виготовляти? Там якісь особливі рецепти? Знаєш, я тобі зізнаюсь, насправді я хну не виготовляю. І для мене це не той процес, який… Не той процес, який має найбільше задоволення, правильно? Мені простіше взяти з готову хну. Вона відповідної консистенції, вона відповідного вже змісту. Мені не потрібно нічого додаткового. Я просто беру і малюю, і реалізовуюсь. Дівчата, вже є свої квіточки, я бачу. Так, квіточки в нас вже є. І бачите, в нас на кінчику назбиралися трошки хни, поки ми малювали. І для того нам важливо мати біля себе серветки сухі і серветки вологі, відповідно до вашої потреби. Ми можемо взяти зараз в даному моменті суху серветку і просто витерти і все, в нас далі готово. Залишки зайвих хни, а вона нам заважала далі у нашому творчому процесі. Малюємо хну. Так. Це така своєрідна родзинка нашої квітки. Тіна, може ти спробуєш? А як же? Мені вже не терпиться спробувати такі собі художні, мистецькі навики. Не знаю, як в мене виходить, але прям я отримую задоволення від самого процесу. Сподіваюсь, ви теж? Дуже гарно пахне. Так, справді. Релакс виходить у нас. Ми навіть ще й пробуємо паралельно медитувати. Вона ще залишає свій запах і після того, як ми нанесемо
її на тіло. Воно пахне, потім можна буде понюхати. Не лише естетична краса, але й очищення внутрішньо у програмі «Скатертина». Залишайтеся з нами. Наскільки я знаю, таке мистецтво мехенді в Європу прийшло з Індії, правильно? Так, саме звідти. Ще на початку 90-х Мадонна у своєму кліпі «Frozen» використала такий боді-арт у своєму кліпі. Після неї цей експеримент перейняли Демі Мур, Анджеліна Джолі, Наомі Кембл та інші зірки шоу-бізу. І воно на сьогодні є доволі популярним. Ну що ж, від паперу ми сьогодні перейдемо до тіла. Це основне наше завдання на сьогодні. Так, давай. Я би хотіла зробити на кисті рук свій малюнок ось того. Звідси до це, так? Ось так. Плюс-мінус так. Взагалі, можливо, є якийсь підтекст в тому, де ти робиш цей малюнок, чи в принципі це є неважливо. Основне, який малюнок? Звісно, є своє положення, дещо малюється. Проте ми ще знаємо, що в Індії мистецтво хною відбувалося, насправді це є ритуал. Так. Ось, і хну, оцей розпис хною малювали, коли дівчата виходили заміж. Ого! І саме коли, і як це насправді відбувалося, це було дуже так секретно, збиралася вся жіноча сторона, скажімо, і матір чоловіка майбутнього малювала їй оцей розпис хною долоньки, розмальовувала перед весіллям. І розпис хною тривав доти, за повір'ям, що допоки вона розказує всі секрети інтимного характеру. Ну що ж, сьогодні інтимні подробиці малювання хною ми залишимо по ту сторону нашої програми, але сподіваємося, що такий процес принесе нам успіх в особистому житті. Так, ми готові розпочати. Так. Я довіряю тобі, Цвітаво, свою руку. Праву руку. Праву руку. Дівчатка, ви як? Ми вирішили. І? Я перша. Аня, ти надзвичайно смілива. Сподіваюся, наші глядачі не менш сміливі і вже готові розпочати такий процес творчий. З цієї сторони, так? Так. Давай з цієї сторони буде триматися трішечки менше. Є різниця, куди наносити. Якщо шкірка дуже ніжна, дуже гладенька, ось тут у нас вона саме така. Воно тримається менше. Там, де жорсткіше, скажімо, де ось наша, де твоя долонька, воно триматиметься довше. Хоча ми і миємо руки. Але водночас цю частину ми, напевно, рідше показуємо на люди, так? Тобто це така інтимна і приватна сторона руки. Це дуже так. На сході вона саме так і вважалась. Так, напевно, і є в мене, так, напевно, і є в частини наших глядачів. Перші контури вже готові. Я настільки заінтригована, що ж того вийде в кінці. Я тепер розумію індійських майстрів. Серйозно. Робота не з легких. Мені здається, після першого малюнку в тебе буде виходити краще. Ти моя перша... Перше полотно. Перше живе полотно. Цвітавочка, розкажи мені, будь ласка, а квіточка, вона має якийсь свій підтекст? Ну, звісно, як кожна дівчина, вона розквітає як квіточка. І дуже гарно, це ж дівчачий символ квітка. І відповідно до міри її розкриття так розкривається і жіночність. Я розквітаю з кожною програмою «Скатертина», сподіваюся, наші глядачі теж. Моя квітка вже набула своїх барв, свого образу. Я в найбільшій інтризі, тому що зараз буде основне. Це є надпис. Скатертина. Святовичка, розкажи, будь ласка, скільки такий от малюнок, який ми нанесли, має триматися на тілі перед тим, як його відшліфувати? Стерти, так? Потрібно хвилин 15-20, аби засохла ця хна, адже вона рано чи пізно повинна знятися. Воно приблизно мало би виглядати, як ось це підсохше. Бачиш, воно робиться такими комочками і набуває іншого кольору. По цьому можна буде дізнатися, що вона вже підсохла. Основне, що це натуральна рідина, яка абсолютно не зашкоджує вашій шкірі, вашому тілу і зберігається на 2-3 тижні зовсім без жодних побічних ефектів. В Індії це навіть використовують своїми цілями, навіть лікувальними. Ми чекаємо, відповідно, декілька хвилин, аби він підсох. Тобто, щоб до нього не торкалися, його не рухали, ні згинали, ніяким чином не дьоргали.
Воно підсохло, ми побачили, що воно вже сухеньке і трошечки починає відлущуватися. Зазвичай хна починає сама відлущуватися, і нам не обов'язково її самим здирати. Але якщо нам буває так не терпиться, уже, ми вже хочемо побачити результат, то ми тоді можемо, коли вона засохла, допомогти їй відлущитися самостійно. Можна або якимось гострим легеньким предметом, або легесенько ножичком. Воно дуже гарно здирається. І бачите, що виходить зараз, порівняно з попереднім, виходить легко такий світло-оранжевий. Морквяний. Морквяний такий, так. І з часом він буде темнішати до такого, темнішого, темно-оранжевого або навіть до коричневого. А коли буде остаточний результат нашого малюнку? Вже завтра. Сьогодні ми прикрасили наше тіло малюнками, оберегами, містичними символами, таємними знаками. Та головне, аби вони несли вам та вашим близьким вдачу та успіх. Адже щастя у найменших дрібничках, які дарують любов. Я дуже вдячна сьогодні моїм колегам Анютичкам. Я дякую Цвітаві, яка допомогла нам розкрити це мистецтво мехенді сьогодні у нашій студії для наших глядачів, а також ресторану «Лап'ять». Святу чудову зустріч! А вже через тиждень ми на моїй скатертині творитимемо нові дива. Дивіться програму «Скатертина», наповніть своє життя яскравими барвами.